відбуваються в Україні. Але от і Юрій Дудь, от останнім часом з'являються все більше розмов про його не дуже таку однозначність, бо бачать у його роликах так само підігравання, можливо, не спеціальне, можливо, і спеціальне підігравання російській пропаганді. Він рідко дуже використовує слово «війна», а якщо використовує, то не озвучує, що війна Росії з Україною. Ну і, власне, він вирізає якісь деталі з інтерв'ю, які стосуються війни, геноциду у 33-му році, нібито для того, щоб не попасти під цензуру. Як ви вважаєте, от Юрій Дудь, він все ж таки той, з кого він себе намагається показати, чи все ж таки теж підіграє російській пропаганді? Ну, на самом деле, мне кажется, как раз если говорить про Дудя, то все-таки это попытка какого-то реального осмысления событий. Да, понятно, что во время войны никакой позиции над схваткой быть не может. Потому что война – это совершенно черно-белая история. И, собственно, посмотреть на нее с точки зрения исторического события возможно через там, определенное количество лет после ее окончания. И я думаю, что Юрий Дудь прекрасно это должен понимать. Поэтому тут любая попытка как-то отстраниться, ну, каждый делает так, как он умеет.